Близько місяця тривали роботи по будівництву пандусу дитячої школи мистецтв. І ось не минуло і місяця, і роботи вже виконані. Ми прийняли цей об'єкт. І хотілося б, звичайно, подякувати підряднику. Вперше ми працювали з цим підрядником. Він сам із Кам'янки, це ФОП «Білан». І хочу сказати, що роботи виконані те, що швидко дуже, але ще й дуже якісно. Люди працювали навіть у вихідні дні і святкові. Ми якраз на цій площі святкували День молоді, День Конституції, а біля музичної школи велися роботи. Кошти були виділені з міського бюджету. На прохання мешканців нашого міста неодноразово зверталися і на гарячу лінію, і в прямий ефір до міського голови. І дякуємо все-таки, що нам виділили кошти. Роботи коштують 98 тисяч. Також здійснювався технагляд за роботою пандуса. Це ФОП Кисленко Віктор Іванович. З ним ми співпрацюємо вже давно. Він дуже такий вимогливий, прискіпливий до роботи. І я думаю, що так спільними зусиллями і підрядник був, і попався нам такий хороший і технагляд, і тому роботи виконані дуже, дуже якісно і швидко. Стоянка була не запланована, це вже поза коштами, які були виділені, зробили цю стояночку. Тому дуже дякуємо, дякуємо за дизайн, це теж підрядник так продумав. А тепер, звичайно, хотілося б продовжити роботи. Роботи по фасаду, зроблений також проект по опаленню школи. І хочеться зробити східці. Сподіваємося, що все-таки кошти будуть виділені, і ми виконаємо ці роботи, і школа буде наша гарною, якраз до зустрічі вихованців 1 вересня.